Три країни – одне бачення. Саме під таким лозунгом у польському Любліні відбулися урочисті заходи з нагоди 5-ї річниці від дня створення міжнародної литовсько-польсько-української бригади «Литпол-Укрбриг». Міністри оборони України, Польщі і Литви Андрій Таран, Маріуш Блащик і Раймонд Скаробліс особисто прибули до штабу бригади, аби разом з її особовим складом відзначити цю важливу подію. Очільники оборонних відомств вручили ювілейні медалі військовослужбовцям, а також виступили перед особовим складом бригади, наголошуючи на важливості цієї події для армії трьох країн. Міністри в своїх промовах підкреслили, що співпраця в оборонній сфері Литви, Польщі та України є дуже важливою, особливо у контексті російської агресії на сході України. Особливо актуальним є сьогодні, коли Російська Федерація 7-й рік поспіль веде війну проти України, в результаті якої незаконно анексовано Кримський півострів та окуповано частину Східної України. Можна впевнено стверджувати, що рішення про розширення співпраці між нашими країнами у військовій сфері було своєчасним, виваженим та далекоглядним. Міністр оборони України Андрій Таран додатково підкреслив, що бригада вже досягнула бойову готовність і готова нести також місію в міжнародних миротворчих операціях, наприклад, у Косово. Особовий склад бригади вже зараз бере активну участь у багатонаціональних навчаннях разом з країнами НАТО і готовий до подальшого задіяння в миротворчих операціях під егідою Альянсу. Щорічно наша бригада приймає участь як мінімум в 3-4 навчаннях міжнародних. Це такі як Maple Arch під егідою канадської сторони, це такі як Rapid Riding американська сторона, це такі як Agile Spirit так само у минулому році було. У 2016 році бригада отримала сертифікат, який підтверджує повну бойову спроможність бригади. І наразі бригада підтримує ці бойові спроможності. Чекаємо рішення міністрів. Отже, Литпол-Укрбриг зараз цементує співпрацю України, Литви та Польщі і не лише в оборонній сфері, що важливо для стабільності в регіоні, а військовослужбовці бригади незабаром можуть з'явитися в миротворчих операціях під егідою Північно-Атлантичного альянсу.